партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Останній день вересня відзначають свято віри, надії, любові і їх матері Софії. Імена цих мучениць символічні. Зокрема, Софія означає мудрість, віра, надія, любов, богословні, чесноти. А якою буде погода цього дня у Тернополі та області, дізнаємось за мить. Привіт, мене звати Марічка. Я вам зачитаю прогноз погоди на 30 вересня. По області буде хмарно, без опадів, туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-6 градусів тепла. На поверхні ґрунту та місця в повітрі заморозки від 0 до 3 градусів морозу. Вдень від 8 до 13 градусів тепла. Передаю всім своїм знайомим. Привіт, мене звати Віта. Зачитав вам погоду на 30 вересня. По місту буде хмарно та без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі від 1 до 3 градусів тепла. На поверхні ґрунту заморозки. День 9-11 градусів тепла. Такою буде погода 30 вересня. А всіх жінок та дівчат з іменами Віра, Надія, Любов та Софія вітаємо з іменинами. Зустрінемось на телеканалі ТВ4. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.